Напередодні на передовій відзначили День захисника України. Навіть попри складну ситуацію, знайшли час для урочистостей. Руслан Сміщук розкаже більше. Центр Маріуполя. Тут свято захисника України відзначили, певно, наймасштабніше на всій прифронтовій території Донбасу. Лінія фронту за якихось 15 кілометрів. 5 років назад ніхто не мав думки, що хтось прийде до нас з війною. Дякую добровольцям, які в перші дні взяли до рук зброю та зупинили агресора. Дякую волонтерам, які з низин підняли не тільки Збройні сили України, але й інші військові формування. В інших прифронтових містах також вітали українських захисників. В Курахову учні поздоровили українських воїнів. Я хочу їх поздравити з Днем захисника і пожелати їм успіху. Хочу їм побажати терпіння, щоб вони перемогли ворогів. І щоб повернулися додому живими. Представники Збройних сил, що називається, у відповідь влаштували святкові заходи. Подібні заходи проводяться постійно задля того, щоб дітям привити почуття належності до великої когорти захисників України. Вони і є наші захисники також, тому що вже сьогодні вони дбають про те, щоб у майбутньому наша країна була процвітаючою, незалежною і вільною. Ну а на самому нулі, попри свято, військові продовжують боронити кордони. Так, під Донецьком бойовики активно використовують вибухівку. Швидше за все, для зведення нових укріплень. Підриви там у них йдуть. А що вони там підривають, чи мінірують, чи окопи копають. Ну, а так, тяжелої техніки не чутно. Ну, стрілкотня мелка працює. Ночі крупна. РПГ, наверное, стреляє. А так, СПГ іначе буває іноді. Ну, в основному мелка стрілкотня, провокація в нашу сторону. Руслан Сміщук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».